Ольги Новоскопільської громади, які мають перейменувати невдовзі в Ольжини, як положено по українському правопису. Тут зараз живе офіційно 120 людей. Село було в 22-му році знищено майже вщент. Зруйновані майже всі будинки, побиті, поруйновані. Зараз відбудовано більш-менш за програмою «Пліч-опліч». Тут працювала Дніпропетровська область, але дуже багато залишилося розбитих будинків, які відбудовувати не будуть. Люди оформлюють документи, беруть сертифікати, ну, як скрізь. Залишилося буквально, кажуть, до десятка будинків, які ще мають відновити. Поки що програма призупинена. Очевидно, що кажуть місцеве керівництво, що хотіли б, щоб люди залишалися в громаді, не брали сертифікати, поверталися, але багато кому просто нема куди повертатися. Але ж люди не хочуть виїжджати, не хочуть нового будівництва, всім хочеться жити вдома. Потроху. Були випадки, коли відновлювали хати, потім виставляли на продаж. До цього там казали, що будемо жити тільки тут, дуже потрібно. Але бажаючих, мабуть, купити небагато. Ті, хто переїжджають, то деякі повертаються, якби купують тут житло, а деякі орендують. Добре, що якби нема такої орендної плати, нема. Тобто людей селять, грубо кажучи, за комуналку для того, щоб зберегти, хоч щоб вона опалювала, щоб хтось жив. Відновлення потрібне для того, щоб могли люди виїжджати з небезпечних прибережних зон, бо десь в іншу область не всі хочуть виїжджати, а тут якби всі або родичі, або знайомі. Багато внутрішньопереміщених осіб, а селити нема куди. До окупації ми йшли 6 травня, як зараз пам'ятаю. 6 травня. Тут вже бої йшли чи ні? Бої йшли, так. Да. Вже почали піджимати їх. І тут таке було, що перестрілка постійно. То ми за третім разом якось пропустили там нас через Зеленодольськ. Пішки йшли? Ну, нічого не видавали. Вірні, не пропускали. На велосипедах. Велосипеди, сумка, дві сумочки і все. Машину оставив, приїхав, розбили машину. Так що. Зайшла бригада з Дніпра, пліч-опліч, по-моєму, називається. І безкоштовно зробили ремонт. У мене не було даху, вікна повибиті, двері повибиті. В общем, зробили дах, відремонтували, зробили каркас. Обшили стіни і поміняли вікна і двері наружні. Внутрі сам роблю потихеньку, тому що там все позатікало. Сталкувався, як кажуть, тому що в мене документи в порядку були. Свідоцтво права власності, акти державної реєстрації і так далі. Всі документи були в наявності. Просто прийшли, записали номер дома, фамілія, ім'я, отчество і все. Ну і десь протягом 2-3 місяців зробили такий ремонт. Я не скажу, що там він дуже качественний, але спасибі на цьому, як кажуть. Ну, матеріали, понятно, що, як називається, бюджетні, бюджетний варіант, самі дешеві матеріали, вікна там і так далі. Ну, я не можу судити, тому що, як кажуть, дарно, як там? Коню. Коню, да, в зуби не заглядаю, так оце і я. Я б запропонував, кажу, дайте мені сертифікат, і я б з задоволенням купив десь, ну, десь, може, в цьому, в своїй області, може, в другій. Але сказали, що будинок підлягає ремонту, не підлягає під категорію зовсім зруйнованого. Тому виділили 200 тисяч, і оце я за ці гроші, оце так от. Основним таким важенням у нас були, це державна програма «Пліч-опліч». З ініціативи президента, там областя патрони допомагали нам у відбудові наших сел. На прикладі населеного пункту Ольгіна, область патрон, як ми її називали, була Дніпропетровська. Вони взяли в роботу все село. Ідея була яка, що вони роблять дахи, вікна і фасади. Вони, по-моєму, єдині, хто так фасади так масово робили. А люди вже подавались окремо на Євідновлення для проведення ремонтних робіт всередині будинку. Також нам опікувалась Хмельницька область, Черкаська область теж багато допомогли, Рівненська, Кіровоградська.
Ну, самі такі крупні от, за допомогою – це Дніпропетровська, Хмельницька і Черкаська області. Програма була розрахована на три черги. Тобто, на початку це дахи, вікна, потім якийсь об'єкт інфраструктури. І третьою чергою вже якби, мав стати благоустрій, забори, дороги. Тобто, і поки ми не закінчуємо там якусь з попередніх черг, тобто, не приступаємо до наступної. Зараз трошки, звісно, пліч-опліч нас призупинилось. Є питання з державним фінансуванням. Як... І треба було правильно описати для всіх областей одну єдину процедуру самої відбудови. Бо були такі дома за цією програмою, де виключно дахи і вікна, десь іде з фасадами, з перістом. Прийшли хлопці, не помню, 5 чи 6 чоловік їх було. Зайшли, переміряли, все зробили. Ну, швидко зробили, нам в течені місяця зробили, хлопці молодці. Було повністю понищено? Так. Да. Ну як, не повністю, у нас шифер тільки був побитий осколками. Ми міняли, хлопці і доски міняли, поміняли все, вікна все міняли. Все поробили, молодці, спасибо велике їм. А документи довго оформлювали? Ну, такое. Ну, у нас хлопці зайшли, то документи не питали повністю весь пакет. Ми якраз доробляли в процесі, були документи, то сказав, що нам бригадір, нам каже, документи поки не треба. А звідки були хлопці? З Дніпра. В січні, да, ми вернулися. Ну, ви повернулись, виходить, хата ще розбита була. Да. І потім уже ковід це ось відновлення почалося. В прошлому году, десь в сентябрі хлопці зайшли. Да, ну, да, в сентябрі десь. А як же ви до цього би знав, що зимували, виходить? Ну, у нас відра, бетони, все стояло на бутильки, баночки стояли на горіщах. Дещо підлатали, щоб не сильно тікло, а так на вікнах клійонка була, так і жили. Прописано 120 чоловік, вроді би, ну, по-моєму, не всі живуть. Люди більше йдуть, на зиму їдуть в город, бо тут людей хати побиті, а так приїжджають вже як тепліше. Навіть стараються і городи якісь люди садять, бо менше куплять, роботи немає. То. Може, люди є, хто не хоче вертатися, бо ж не роботи немає і нічого. Люди щось собі знайшли в городі та живуть, бо що тут. Нам не було за що в городі жити. Ну, ви приїхали сюди. І ви вирішили все ж таки повернутися навіть? Ну, тут чоловіку хоч якась робота є. Дитинка, манюня, постійно треба, гроші треба постійно, що ж вони отримують 800 гривень, а в нього баночка смісі 600. Ну, якщо тут 157 домогосподарств і зробили 35, багато людей, хто подався на сертифікати за знищені, деякі отримали просто будівельні матеріали, хтось отримував і відновлення для того, щоб відновлювати. Ну, тобто тих, хто повернувся, наразі потребує ще там 12-15 хат, які нам треба ще відбудувати.